Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Безкоштовні паркінги. У Дніпрі розробили онлайн-мапу безоплатних місць для паркування. Будьте обачні, закликають жителів Дніпропетровщини рятувальники. Переважна більшість займань в природних екосистемах – людський фактор. Замість контактних ігор – лялькові вистави на свіжому повітрі. Так на карантині розважають малечу в дитячих садках Кам'янського. У Міжнародний день сім'ї зіграли в шахи родинами. У місті пройшов перший шаховий турнір «Family Chess». 15 тисяч сонечок. Таку кількість червоно-чорних комашок зібрала в себе вдома Надія Комарова. Колекція дніпрянки занесена в Книгу рекордів Гіннеса. І тепер про ці та інші новини більш детально. Впорядковують паркувальний простір. У Дніпрі презентували онлайн-мапу безоплатних місць для паркування. Вони будуть по всьому місту. Зараз комунальники облаштовують паркомісця, наносять білу розмітку, встановлюють знаки, ремонтують дорожнє покриття. На сьогодні вже організували 4200 місць. До кінця місяця планують зробити стільки ж. Деталі у Олександри Філь. Понад три місяці у Дніпрі облаштовують парковки. Аби розвантажити центр, кажуть у міськраді, там організовують платні паркінги. Їх вартість – 15, 10 та 7 гривень за годину. Таких паркомісць вже 3900. Якщо ж водії не хочуть платити, можуть залишити автівку на безкоштовній парковці неподалік середмістя. Повинна бути якась альтернатива платному формату паркування. Тобто безплатні парковки обустраюються зачастую в тих локаціях, де ви можете в першій доступності дійти до основних міст, які востребовані у автомобілістів. Реорганізувати паркувальний простір допомагають місцеві активісти. Зараз вони розробляють проєкт парковки на вулиці Січових Стрільців. Пропонують замінити паркування у формі ялинки, що займає тротуар, на паралельне, при якому автівки стоятимуть лише на проїжджій частині. Ми звузили дорогу. Там на Січових Стрільців було три смуги по 4 метри. Ми кожну смугу звузили на 1 метр, що відповідає державним будівельним нормам. І в нас виникло 3 метри вільного простору. Цього достатньо для облаштування місць для паралельного паркування. У нас вийшло 74 місця. Для тих, хто віддає перевагу безкоштовним паркінгам, у міськраді розробили онлайн-мапу. На ній вже понад 4 тисячі паркомісць, розташованих поблизу центра та у прилеглих до нього районах. До кінця місяця обіцяють організувати ще стільки ж паркомісць. Все достатньо просто, як звичайна карта Google Maps. Карта знаходиться по посилці mapa.dniprorada.gov.ua. Там ви вибираєте категорію паркування безоплатне і, в принципі, можете нею користуватися. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Медичні навички для всіх. У Дніпрі презентували курси першої домедичної допомоги для голів ОСББ. Навчання проводитимуть інструктори комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра». Лекції стартують вже у серпні. Експерти кажуть, основне завдання – навчити керівників об'єднань багатоквартирних будинків правильно і швидко допомагати потерпілим у різних ситуаціях. Деталі в Лідії Дмитрашко. Більше знань – більше шансів на порятунок людини. У Дніпрі слухачами курсів домедичної допомоги стануть голови ОСББ. У міськраді кажуть, ці лекції – частина програми підвищення кваліфікації керівників об'єднаних багатоквартирних будинків. Та людина, яка постійно в будинку знаходиться і організаційно за нього відповідає, так як будь-який там вчитель, вона має знати основи медичної допомоги і в якомусь екстреному випадку надати цю допомогу людині. Заняття проводитимуть інструктори комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра». Їх головне завдання – навчити голів ОСББ правильно і швидко надавати допомогу потерпілим. Зокрема, при інфарктах, інсультах чи нападах епілепсії. Також експерти розкажуть, як діяти при зупинці дихання і отриманні різних побутових травм. Акцент зроблять на відпрацювання практичних навичок. У нас є з матеріальної бази – це манекени для відпрацювання серцево-легеневої реанімації та штучної вентиляції легень. Є також тренувальні автоматичні дефібрилятори,
та багато всього. Торік курси до медичної допомоги у Дніпрі пройшли майже 4 тисячі посадовців та працівників комунальних підприємств. Цьогоріч планують залучити до навчання якомога більше голів ОСББ. Загалом їх у Дніпрі понад 1500. На заході вважається, що безпечне місце середовище, в якому 25% населення володіє навичками до медичної допомоги. Тобто і в разі чого, якщо щось стається, то навколо є точно люди, які знають, що робити. У нас, на жаль, цей рівень набагато нижчий. Цикл лекцій та практичних занять для голів ОСББ стартує вже в серпні. Навчатимуть їх коштом міського бюджету. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Спека продовжує випробовувати жителів Дніпропетровщини на міцність. Вдень температура повітря значно перевищує 30-градусну позначку, а через спеку, особливо у вітряну погоду, значно зростає і загроза виникнення пожеж в природних екосистемах. За добу фіксують до півсотні займань. Здебільшого їх причина – людський фактор, кажуть ДСНС області. Тому збільшили кількість перевірок лісових масивів та місць відпочинку. Роз'яснюють, як правильно поводитися та попереджають про небезпеку, що несуть пожежі. У рейді з рятувальниками та лісниками побували і журналісти «Відкритого». Щотижневі рейди стали нормою для рятувальників та лісників Дніпропетровщини. Через надзвичайно спекотну погоду та високий клас пожежної небезпеки їм доводиться ще уважніше пильнувати екосистеми та місця відпочинку регіону. Кількість викликів пожежі на цьому тижні зросла більше, ніж на 100 викликів. Загалом кількість оперативних виїздів за минулий тиждень у нас склала 561. П'ятий клас пожежної безпеки був оголошений вже декілька тижнів підряд, і він щонеділі підтверджується. На жаль, прогноз, який ми маємо на сьогодні, він для нас не втішний. Дощі, як і річ, нас обходять. Тому на цей тиждень клас пожежної безпеки п'ятий, він збережеться. ДСНСники та лісничі роздають листівки, нагадують відпочивальникам про елементарні правила поводження з вогнем у лісах та на прибережних зонах. Люди кажуть, вони розуміють, чим загрожує екосистемам пожежі, особливо в таку погоду. Тому відпочивають з розумом і в призначених місцях. Знаходячись в лісопосадці, звісно, не робити шашлики, не палити якийсь мусор, не розжигати огні, в общем, слідіть за собою, бути порядочними людьми. Якщо бачимо десь відкритий вогонь, то викликаємо вже відповідні служби, які можуть допомогти ліквідувати його. На сторожі безпеки природних екосистеми – лісники. Вони ведуть відеоспостереження та щодня патрулюють територію. Пан Юрій захищає природу за 30 років. Каже, таких сумлінних відпочивальників, як сьогодні, зустрічають нечасто. Бо статистика говорить, причина більшості пожеж – саме людська необачність та безвідповідальність. 99,9% – що всі возгорання йдуть від людського фактору. Один из тысячи, может даже из миллиона. Это может быть фокус, линза от бутылки, от молнии, может пройти возгорание. А так 99,9% это человеческий фактор. Останні кілька днів в області місцями прохолодно, але синоптики кажуть, розслаблятися не варто. Короткочасні дощі та зниження температури повітря лише на кілька днів, а після нас чекає знову виснажлива спека. З падом температури не сильно знижиться пожежна безпека, тому що короткочасні дощі і деяке зниження температури неістотно впливають на, може це буде 4-го класу, але це знову ж таки буде пожежна безпека. І, на жаль, ми в липні, в серпні очікуємо підвищений температурний режим, невелику кількість опадів, опади носять такий короткочасний характер, тому пожежна небезпека буде зберігатися, я думаю, все літо. На Дніпропетровщині зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки, тому відпочивальникам до лісових масивів зась. Тих, хто порушить правила, чекає штраф. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Зараз літо, час канікул, тож у зонах відпочинку також багато школярів. Рятувальники Дніпра прогулялися зеленими зонами міста і поспілкувалися з молоддю. Розповіли, як треба поводитися та яких правил безпеки треба дотримуватися.
Ми не маємо права залишати ані сміття, ані пластику тут, бо це може спричинити пожежу. Після того, як ми завершимо наш пікнік, ми маємо все за собою прибрати і потушити. Якщо ви збираєтесь розводити костер, то потрібно для цього зробити спеціальне, як сказати, правильно, заграждення від окружаючої трави і сухостою. І смотрити, щоб вогонь не розповсюдився на окружаючі дерева. Що ж так вийшло, що ти потрапив не на визначене місце для відпочинку, то потрібно при розгоденні багаття вбирати все за собою. А краще зовсім його не розводити, тому що це може стати осередком розводження лісової пожежі. Замість ігрових кімнат – свіже повітря. Так тепер проводить свій час у дитячих садках «Малеча». І Кам'янське не виключення. Вже місяць, як тут запрацювали 49 дошкільних установ. Проте заповнені вони лише на третину. Причина – карантинні обмеження. Вихователі розважають «Малечу» безконтактними і рухливими іграми, ляльковими виставами та музичними заняттями на вулиці. Як пристосовуються до нових умов діти і їхні вихователі – далі в сюжеті. Лялькові вистави замість контактних ігор. Так тепер розважають дітлахів в дитячому садочку «Зірочка» в Кам'янському. Вигадали нові забавки вихователі. Кажуть, через карантинні обмеження більшу частину часу вихованці проводять на свіжому повітрі. Тож доводиться урізноманітнювати розваги. В час прогулянки діти дотримуються дистанції, а після – обов'язкова дезінфекція рук. Все добре, ручками потріть. І мені з дупачком. Так, добре. Вихователька Наталя розповідає, адаптуватись до роботи в умовах карантину важко. Задля безпеки їм довелось позбавити маленьких підопічних багатьох звичних забав. Але роз'яснити дітлахам причини цих кроків дуже важко. Складніше, мабуть, стало тому, що дітям якось необхідно пояснити, що вони не можуть грати так, як вони грали завжди. У нас дуже непогана база, у нас є басейни, у нас є пісочниці, де вони діти граються, але зараз вони не можуть цього робити. В дошкільній установі говорять, вони дбають про здоров'я дітей і чітко дотримуються рекомендацій. З кімнат прибрали м'які іграшки та килими з довгим ворсом. Поверхні постійно обробляють і дезінфікують. Столики, за якими діти обідають, один від одного на відстані 1,5 метра, а ліжечка стоять у шаховому порядку. Загалом у дитсадку понад 100 дітей, проте через карантинні обмеження зараз його відвідують лише 30. В групі повинно бути не більше 10 дітей. І з 1 червня ми приймаємо наших дітей з обов'язковим температурним скринінгом на подвір'ї. Батьки і працівники виконують масочний режим. Всі режимні моменти в дошкільному закладі, крім прийому їжі і сна, проходять на подвір'ї. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, в місті 49 дитячих садочків. З 1 червня вони всі відновили свою роботу, звісно, з певними обмеженнями та дотриманням протиепідемічних правил. В списках у нас більше 8 тисяч дітей, 380 груп. На сьогоднішній день працює 210 груп і близько 2 тисяч дітей. У нас повністю протиепідемічний режим витриманий. Уже з міського бюджету виділено більше 2 мільйонів коштів на придбання всіх протиепідемічних засобів для того, щоб забезпечити належні умови. Поки вихователі вигадують для дітей нові забавки через обмеження, малеча наповну насолоджуються гарною погодою та іграми з однолітками. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чекали майже 10 років. У селі Вільне Новомосковського району нарешті зводять сучасний дитячий садок. Під дошкільний заклад реконструюють колишній 5-квартирний житловий будинок. Підрядники укріпили фундамент та стіни, зробили дах, утеплили і облаштували фасад. Провели усі внутрішні комунікації і відремонтували приміщення для дитячих груп. А поряд звели окремі будівлі для пральні, медпункту та котельної. Дитсадок готовий на 85%. Залишилось небагато. Навести лад у кімнатах, встановити сигналізацію, пожежну систему, завершити благоустрій території. Загалом новий дитсадок зможе приймати 56 дошкільнят. У нас зараз, к сожалению, нет садика. Есть НВК при школе, ну, вот, в котором 23 ребенка в возрасте 6 лет. Вот, и других садиков нет. Дети сейчас, ну, вот приходится родителям возить в Черкасск, в Ивардейск, в детские садики, Новомосковск.
Но большинство находится дома с родителями, с дедушками, с бабушками. Мир, законність та порядок у Дніпрі представили громадянський рух «Патріоти за життя». Його співзасновник – народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива. Про основні цілі та пріоритети нового об'єднання він розповів на презентації. Деталі в наступному сюжеті. Ті, хто втомився від бездіяльності, беззаконня та свавілля влади, підтримали сьогодні у Дніпрі новий громадянський рух «Патріоти за життя». Його співзасновник Ілля Кива. На презентації він наголосив, рух об'єднає усіх, хто прагне до відновлення миру, закону, порядку в країні та мріє про зміцнення держави. Сьогодні наше движення має об'єднити і сплотити всю країну, не розділяє по язиковому принципу, не разделяя по религиозному принципу, а объединяя всех в единую крепкую силу, цель которой – достижение мира, благополучия нашего государства для нашего украинского народа. Народний депутат наголошує, Дніпро вже давно своєрідний форпост країни, який дає їй сильних, мужніх та цілеспрямованих людей. Саме тому про створення нового громадянського руху він вирішив оголосити у нашому місті особисто. Ми повинні зупинити вакханалію, безпреділ і хаос, який сьогодні пожирає і уничтожує наше государство. Тому ми патріоти за життя. Поэтому каждый, кто исповедует систему порядка, дисциплины, у кого в основе морали лежит конституция, честь, совесть, вони сьогодні стоять рядом. Громадянський рух «Патріоти за життя» вже презентували у кількох містах України. Більше про нове об'єднання та мету його створення сьогодні дізналися і дніпряни. Серед тих, хто прийшов на зустрічі, представники громадського формування «Безпечне життя». Плани дійсно дуже серйозні, дуже важливі для будь-якого громадянина нашої країни. Вот. Тому що проблеми ці стосуються всіх і кожного. Хто очолить Дніпропетровську обласну організацію громадянського руху «Патріоти за життя», Ілля Кива пообіцяв розповісти вже незабаром. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сімейна гра у шахи. У Дніпрі пройшов перший шаховий турнір «Family Chess». Так і дніпровські шахісти вирішили відзначити Міжнародний день родини. За шахівницями поряд грали батько і син, сестра і брат. У Федерації шахів Дніпра, кажуть, не очікували такої кількості бажаючих, але карантин поки не скасували. Тож у турнірі взяли участь лише 20 команд в кожній по дві людини. За сімейним шаховим турніром спостерігала і наша Кристина Малікова. Олесі 14 років, з них 5 займається шахами і мріє стати майстеркою спорту. На сімейний турнір приїхала разом з братом. Говорить, хотіла пограти з друзями та випробувати свої сили з різними гравцями. Ну, взагалі на цьому турнірі грають мої друзі, я приїхала також, щоб з ними побачитися і поспілкуватися. Я вважаю, що склад дуже сильний, тому і це дуже цікаво грати з сильними людьми. Юрій приїхав на змагання з батьком, однак любов до шахів йому прищепила бабуся. Розповідає, грає в шахи десь 8 років, проте до рівня батька ще треба підрости. Хлопець нахвалює його гру, але свої здібності не применшує. Вроді би теж неплохо. Правда, тут об'єктивно говоря, наверняка є суперники, які посильнее мене, но за счет отца, я надеюсь, ми вирвемося в лідери. Турнір Family Chess у Дніпрі пройшов вперше. Так, цьогоріч вирішили відсвяткувати Міжнародний день сім'ї, кажуть у міській федерації шахів. Родзинкою змагань став рівень учасників – аматори, батьки та діти-професіонали. Організатори кажуть, бажаючих посидіти за шахівницею виявилося більше, ніж зараз дозволяють карантинні правила. Тож довелося обирати. Настоящий бум такий, сімейний, багато сімей хотіло попасть, но так как сейчас ограничения, у нас, конечно же, также были ограничения к доступу, но мы насобирали 20 команд, и в каждой команде по 2 человека. Возрастных ограничений как таковых не было, но ограничения в плане профессионализма, что игрок должен был быть не выше кандидата в мастера спорта, ну, чтобы уравнять силы. Команда
команди. Учасниці сімейного шахового турніру зіграли по 7 турів. Кожна партія шахіста тривала по 10 хвилин. А судив змагання міжнародний гросмейстер Геннадій Гутман. Шахи присутні в його житті майже 40 років, тож він має що розказати. Знатний шахіст каже, зазвичай гравці у шахах люди стримані та серйозні, але бувають екстраординарні випадки. Шахматисти самі грають за доскою, а судді говорять всього лише результати. Тим не менше, буває, як і на футбольному полі жарко, буває, шахматисти починають конями кидатися, як в тому фільмі. Але звичайно, завжди проходить все дружно, і суддя звичайно тільки оголошує результати і розсаджує правильно учасників. Переможці та призери шахового турніру отримали кубки, медалі і грошову премію. А решті учасників вручили заохочувальні призи від Федерації шахів Дніпра. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». 15 тисяч сонечок за 10 років. Саме такою колекцією червоно-чорних комашок може похизуватися дніпрянка Надія. Завдяки такій пристрасті жінка спочатку стала призеркою Книги рекордів України, а наразі досягла вершини Гіннеса. Аби більше дізнатися про історію Надії Комарової та побачити її чималеньку колекцію на власні очі, знімальна група «Відкритого» завітала до призерки у гості. В двокімнатній квартирі Надії Комарової немає жодного сантиметра, де б не сиділи червоні в чорну цятку комахи. Всі стіни обвішані, а полиці заставлені картинками, фігурками, подушками, посудом і прикрасами у вигляді сонечок. Якби парадоксально це не звучало, але тягнути жінку до бедриків почало ще до народження. Сонячне майбутнє їй напророкував батько. Цю історію декілька років тому жінці розповіла матір. Коли вона лежала в роддомі, папа вирізав ось цю от картинку. И повесили прямо в роддоме туда ей, вот над кроватью, вот эту вот картинку. А на картинке была маленькая девочка, блондинка, полностью одетая в костюмчик красный, в горошек. То есть она была стилизована, эта девочка, ну без усиков, в панамочке красной, под божью коровку. Вот. И это очень интересно, потому как, ну, я так понимаю, что, видимо, еще в тот момент Бог, может, хотел, чтобы я собирала божих коров. Проте любов до бедриків прокинулася в серці Надії вже у свідомому віці. Подарунок подруги, невелика прикраса у вигляді сонечка, і стала точкою відліку. Після цього жінка почала скуповувати всі предмети із зображенням улюблених жучків. Сьогодні в її колекції 15 тисяч бедриків. Самий стремительний рост був іменно в перший рік, тому як коровок було дуже багато. И они же разные, и у меня же не было вообще в коллекции ничего. То есть, когда я там видела, например, часы в виде божьей коровки, да, мне их хотелось, там чайник в виде божьей коровки, мне хотелось что-то в одежде, какие-то заколки, да, какая-то ювелирная там продукция, да, что-нибудь. Мне это все очень нравилось, и я, ну, хотела это все как бы купить. У сонячній колекції є й ексклюзивні експонати. Ручної роботи з бронзи, скла, латуні, навіть з дерева манго. А деякі екземпляри приносять користь і в побуті. Підставки для зубних щіток, флакони духів, стільчики, тапочки, шарфики, мобільний телефон і все це прикрашено сонечками. В коллекции очень много вещей, слава богу, тех, которые можно, в принципе, использовать в быту. Вот очень нужная вещь, вообще просто необходимая, таймер. Если я что-то там готовлю кушать, пеку, или мне там надо время, то есть реально хороший таймер, часики такие, громко очень звенит. І посидіть, яка симпатична божа коровочка. Надія переконана, бедрики приносять удачу. Щоб її талісмани були ще ближче до тіла, зважилася на тату. Я проснулась і поняла, що мені треба бити татуїровку, от божу коровку, що я хочу прямо. Я вирішила, що будуть дві божі коровки, які ползуть навстречу друг другу, просто на плечі. Ну от так хотілося емоціонально, мені чомусь от срочно, щоб вони були навіть тут. Надія Комарова – триразова чемпіонка України. Її сонечка потрапили до Національної книги рекордів. Тоді поставила собі за мету – увійти до Книги рекордів Гіннеса. І ось омріяний диплом у руках. Надія Комарова з міста Дніпр, обладательниця найбільшої в світі колекції божих коров. Значить, любим, дорожим, ценим. Надія поповнила список українок, які потрапили до Книги рекордів Гіннеса. Вона в ньому 52-га. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам цікавого життя. І обов'язково залишайтеся з «Відкритим». Нехай щастить!